Депутати закликали суддів, які підтримали скасування відповідальності за брехню у деклараціях, скласти повноваження. І анонсували збір підписів за відставку цих суддів. Під цим зверненням вже підписалося понад 200 нардепів і сподіваються, що вдасться зібрати конституційну більшість 300 підписів. Правильний і на даний момент найбільш оптимальний шлях. Судді Конституційного суду України, 11, які голосували за ганебне рішення, мають негайно подати у відставку. Цим самим вони збережуть стабільність української державності, тим самим вони збережуть Україну як незалежну суверенну державу. Якщо вони цього не зроблять, це зробить парламент, а якщо парламент цього не зробить, це може зробити вулиця. Депутати кажуть, звернення до суддів не матиме юридичних наслідків, але сподіваються, що це стане сигналом для самих суддів Конституційного суду, що парламентарі засуджують їхні рішення. Прикметно, що збирати підписи народні обранці почали на наступний день після погроз президента розпустити власне парламент, якщо в країні виникне політичний колапс через різні позиції щодо законопроекту про Конституційний суд. Про це президент Володимир Зеленський заявив у ефірі програми «Свобода слова». Адже, як відомо, нині у Верховній Раді, окрім президентського законопроекту, яким пропонується припинити повноваження суддів Конституційного суду, з'явилися законодавчі пропозиції – повернути електронне декларування статків посадовців, а от суддів поки не чіпати. За словами президента, криза, спричинена Конституційним судом, окрім можливого скасування безвізу, матиме економічні наслідки для кожного українця. Сьогодні робота Конституційного суду я оцінюю як ураган, такий неочікуваний сюрприз, який спрямований проти держави України. Впевнений, що багато людей за цим стоїть. Тим часом Вищий антикорупційний суд після рішення Конституційного суду вже закрив першу справу через брехню в деклараціях. Обвинуваченим у справі був екс-голова Запорізької облдержадміністрації. У своїй декларації він не вказав 5 автівок преміум-класу. І таких прецедентів тепер ставатиме усе більше, прогнозують у експертному середовищі. Адже навіть якщо парламент відновить електронне декларування, закон не має зворотньої сили. Тобто усі ті чиновники, проти яких нині порушили провадження за брехливі дані у відомостях, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Неможливо буде просто відновити законом і контроль за е-декларуванням з боку НАЗК. Документ діятиме лише щодо декларацій, які будуть подані вже після набуття чинності новим законом. На момент ухвалення Конституційним судом рішення про скасування кримінальної відповідальності за недостовірні дані у деклараціях чиновників, у ВАКС на розгляді перебувало 17 кримінальних проваджень. А загалом нині понад сотня таких справ повідомив очільник Національного антикорупційного бюро Артем Ситник. Він нагадав, що подібна історія вже була, коли Конституційний суд скасував відповідальність за незаконне збагачення, а справи про розкрадання посадовців закрили.